Доброго вечора. В ефірі працює телевізійні новини Миколаївщини, в студії Денис Іванов. Розпочинаємо наш ефір з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Під час засідання 49-ї сесії Миколаївської міської ради депутати розглянули, зокрема, питання міського бюджету. Не вщухають пристрасті навколо регіональної торгово-промислової палати. До батальйону «Київ-1» в якості добровольця приєднався миколаївський волонтер Сергій Веремієнко. Після тривалої перерви сьогодні продовжили пленарне засідання 49-ї сесії Миколаївської міської ради. Над чим працювали народні обранці, знає Павло Москальов. Нагадаємо, перша частина пленарної зустрічі депутатів міської ради відбулася 12 серпня. Тоді через безлад у сесійній залі і недостатню кількість голосів для прийняття важливих рішень Юрій Гранадуров достроково призупинив засідання. Тоді міським парламентарям, щоправда, вдалося проголосувати 15 проєктів. 15 вересня міський очільник розпочав зустріч з привітань колег і журналістів. Справа в тім, що 8 вересня виповнилось 25 років рупору Миколаївської громади газеті «Вечірній Ніколаїв». З цього приводу колектив друкованого засобу масової інформації нагородили грамотою Верховної Ради України. Володимир Пучков, головний редактор видання, став власником цінного подарунку від голови Верховної Ради. Йому вручили іменний годинник від Володимира Гройсмана. Також почесний знак за заслуги перед містом Юрій Гранатуров вручив Ірині Пак та Миколі Балакіріву. Поет і композитор Євген Долгов подякував представників депутатського корпусу за багаторічну підтримку фестивалю пісні старого яхт-клубу. Згодом після опрацювання ряду депутатських звернень і протокольних доручень депутати розпочали роботу над питаннями порядку денного. Один із стрижневих – внесення змін у дохідну частину міського бюджету. Общий об'єм доходів міського бюджету без власних поступлень бюджетними учреждениями за 8 місяців текущого року составив 1 мільярд 503 мільйони 604 тисячі, що на 376 мільйонів 764 тисячі или на 33,4% більше, ніж доходи відповідного періоду за 2014 рік. Всього об'єм доходів пропонується увеличити на 85 мільйонів 528 тисяч 635 гривень, розходи на 81 мільйон 573 тисячі 80 гривень, кредитування 5 мільйонів 153 тисячі 637 гривень, а також привлечь остатки на счетах спеціального фонду міського бюджету, це налог з транспортних средств по состоянию на начало 2015 року в сумі 1 мільйон 198 тисяч 82 гривень. Вистачило депутатам міськради сьогодні політичної волі для створення комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв». Ймовірно, його реанімацією найближчим часом займеться група компанії «РДС». Вона має досвід відновлення діяльності авіапідприємств. В активі компанії, крім аеропортів, повітряні вантажні перевезення. Виїзна група фахівців вже побувала на Миколаївському литовищі і визначила проблемні ділянки. Це несвідомість інфраструктури сучасним требованням. Вот, отсутствие возможности принимать определенные типы воздушных суден, вот, а также низкий уровень безопасности аэропорта, несоответствие и также отсутствие разрешительной документации. Першочергово заплановано реконструкцію злітно-посадкової смуги, роботу з документами та спорудження логістично-транспортного комплексу в Миколаївському аеропорту. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Пристрасті навколо регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області не вщухають. Можливо, крапку з комою у розвитку конфлікту поставили рішення вчорашніх загальних зборів РТПП, які підтвердили кадрові ухвали лютого 2012 року. Сергій Власенко, нещодавно поновлений на посаді президента палати рішенням суду, довгий час заявляв членам РТПП та усім присутнім про незаконність запланованих зборів. Водночас ініціатори засідання посилалися на статут організації, згідно з яким збори скликаються на вимогу не менш ніж п'ятої частини членів палати. За збори цього разу висловилися, мовляв, майже половина. Сергій Власенко, наполягаючи на нелегітимності зібрання, тим не менш вимагав пропустити до зали групу членів палати. Як зазначили члени РТПП зі стажем, це ті, кого він прийняв до лав організації протягом останніх двох тижнів. Міліція стежила за тим, аби до зали не потрапили ті, кого там не чекали ініціатори проведення зборів. Тому правоохоронці чули на свою адресу звинувачення у протиправних діях з боку Сергія Власенка та його супутників. Те ж саме чули і представники Торгово-промислової палати України, запрошені на зібрання. Спостерігали і намагались помирити сторони народні депутати, які завітали на захід – Олександр Жолобецький та Андрій Ведатурський.
Я заявляю официально, как президент торгово-промышленной палаты Николаевской области, о том, что сегодня происходит рейдерский захват, реальный, настоящий рейдерский захват, с помощью должностного лица Михаила Ивановича Непрана, первого заместителя или первого вице-президента палаты Украины. Зрештою, на годину пізніше, ніж планувалося, але загальні збори РТПП Миколаївської області таки розпочалися. Їх учасники намагалися чітко витримати всі процедурні норми, усвідомлюючи, що нові судові позови цілком імовірні. Довго шукали гідні формулювання для голосувань і таки знайшли те, що отримало майже одностайну підтримку. Збори підтвердили рішення від 17 лютого 2012 року. Таким чином, повноваження Сергія Власенка як президента палати припинили, а Ігоря Катвалюка підтвердили. Я обіцяю вам, що і в дальнейшем при вашій підтримці я буду робити все на благо як торгово-промислової палати, так і членів, і для розвитку всього нашого регіону. Дякую за підтримку. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Криміногенна ситуація у населених пунктах, розташованих в зоні антитерористичної операції, залишає бажати кращого. Контрабанда, наркоторгівля, торгівля паленим алкоголем, самогоноваріння та бандитизм цвітуть та буйнують цвітом. Збройні сили України, які утримують периметр, не можуть та й не повинні виконувати функції поліцейських. А тому з криміналом нещодавно розпочали боротися бійці спеціальних підрозділів МБС. Серед них добре відомий «Київ-1», який базується у прифронтовому Кураховому. Нещодавно в гостях у спецпризначенців побували наші кореспонденти. Ця поїздка була психологічно складною, адже ми їхали не у звичне журналістське відрядження, а проводжали на війну свого друга, волонтера Сергія Веремієнка, який прийняв рішення піти на передову добровольцем. Місцем служби обрав батальйон «Київ-1», а тому ми прямували в Курахове. Дорогою не забули купити хлопцям гостинців. Дякуючи миколаївському патріоту Станіславу Подячеву, мали за що. Та й добрі люди зустрічались. На Херсонщині чоловік, який торгував овочі при дорозі, передав хлопцям мішок запашних динь. Бійці знаменитого «К-1» зустріли нас гостинно і щиро. І вже у той момент я зрозумів, чому Сергій вирішив воювати пліч-опліч саме з цими хлопцями. Я розумів, що я однозначно піду добровольцем, але мені залишилось вибрати, як говориться, команду, з якою я впевнено пойду плечом к плечу, яких можна поставити за спиною. Ну і побачив ребят, їхнє поведення, відношення к этой біді, відношення їхнє в розположенні, відношення їхнє на передовій, на службі, стало мені по душі. Один з підрозділів батальйону «Київ-1» базується в Кураховому, але працюють хлопці ще й в сусідній Красногорівці та інших довколишніх населених пунктах. Патрулюють вулиці, перевіряють підозрілих осіб та транспортні засоби, які заїжджають з тимчасово окупованої території на предмет контрабанди, перевезення зброї та вибухівки, зачищають підозрілі об'єкти. Але враховуючи той факт, що Красногорівка розташована практично на передовій, бійці К-1 тісно взаємодіють з підрозділами Збройних сил, надаючи їм вогневу підтримку та виявляючи і знищуючи терористичні диверсійно-розвідувальні групи. Терористи постійно намагаються прорвати периметр, постійно намагаються прийти всередину міста і тут розчинитися. На периметрі постійно спрацьовують сигнальні міни. І відповідно часто буває так, що ввечері лунають постріли артилерії і відбувається бій на короткі дистанції. Під час нашого спільного патрулювання вулиць Красногорівки надзвичайних випадків не сталося. Але бійці запевняють, ця тиша оманлива. Бійці батальйону «Київ-1» виконують свою повсякденну роботу. Перевіряють транспортні засоби, патрулюють вулиці та перевіряють підозрілих осіб. Хлопці кажуть, що вдень у Красногорівці тихо, але надвечір бойовики активізуються і тоді з цієї сторони прилітає. І прилітає добряче. Східний район містечка, так звана Восточка, що розташована навпроти позиції бойовиків, поколупана мінами. Багатоповерхівки та будинки приватного сектору частково зруйновані. Місцеві жителі говорити на камеру не поспішають, мнуться та згадують події ще минулорічні. Літіло цей раз відсюди.
Бывает, прилетает и отсюда. Вот тот дом, он, если это, ну, это было еще в прошлом году, прилетало и отсюда. Поэтому, ну, в основном летит, конечно, отсюда. Оттуда – це з боку позицій бойовиків. Видно, що Миколі нелегко даються ці слова, але то й не дивно. Місцеві жителі у переважній більшості до українських вояків та силовиків ставляться, м'яко кажучи, недоброзичливо. Маячня про Совєтський Союз та ковбасу по 2,20 і досі не дає їм спокою, ще більше загострює існуючу проблему та нівелює будь-яку можливість конструктивного діалогу. Хотілося б, звісно, виполучити, щоб був контакт. Чтобы они шли к нам на контакт, потому что мы делаем свою работу и делаем, как в моем понимании, делаем ее качественно. То есть мы приехали сюда для того, чтобы навести мир, чтобы в наши города и в города других людей тоже, чтобы не пришло вот это все, что здесь творится. Тяжеловато, конечно, на контакт местное население почти не идет. И здесь, и в других районах, куда мы ездим работать. Ну, все равно пытаемся. Пытаемся идти на контакт, то есть показать, что мы не каратели, а все-таки нормальные, здравомыслящие люди. Та в той же час вата головного мозку вразила не всіх жителів східних областей. Нам вдавалось зустрічати патріотів, які не мислять свого життя без України. Я українець. Я родился здесь, вырос, прожил все здесь. Красногоровка – мой родный город. Я українець. Мы были в патрулі в Красногорівці, в північній частині міста, і бачили стареньку, яка сиділа біля хатки, побачивши нас, вона підвелася, перехрестила нас, сказала: «Дай вам Боже здоров'я, хлопчики, нехай вас ангели захищають». І, на мою думку, поки такі люди лишаються на Донбасі, то за них є сенс воювати, скільки б їх не було. Саме це відчуття потрібності і правильності зробленого вибору допомагає бійцям батальйону «Київ-1» йти до перемоги попри всі труднощі і проблеми, яких, на жаль, вистачає. І вони не лише моральні, а й матеріальні. Є деякі проблеми в плані транспорту. Є проблеми з забезпеченням, да, волонтерське движення заметно, мабуть, починає гаснути, воно стало менше. Со стороны государства. Со стороны государства, наверное, все как было, так и осталось. Не вижу никаких сдвигов. Мушу зазначити, що це дуже стримана оцінка позиції держави по відношенню до людей, які боронять її незалежність. Але бійці батальйону «Київ-1» саме для того і пішли на передову, щоб країна змінилась на краще. І вони зроблять для цього все можливе. А проблеми, що ж, їх можна і потрібно вирішувати. Та й на бойовий дух особового складу К-1 вони ніяк не впливають. Я думаю, это самое последнее, что может сделать военный, потерять боевой дух. Значит, еще... Значит, победа за нами, я бы сказал так. В любом случае. Ця спокійна і усміхнена впевненість корінного дончанина, який нині боронить і батьківщину, і батьківщину, додає оптимізму. Попри корупцію, яка й досі роз'їдає організм нашої молодої держави, попри політичні та дипломатичні прорахунки і популістичні державницькі рішення, попри все. Тут на передовій хлопці дуже скептично ставляться до так званих мінських угод, тому що кожне нове, бучно презентоване перемир'я забирає життя їхніх побратимів. У тому, що цей конфлікт можна вирішити мирним шляхом, вони також сумніваються. Тож налаштовані дуже рішуче і жодного метра рідної землі не віддадуть. А у разі наступу готові зробити все для того, щоб повністю очистити її від бандитської наволочі. Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова. Для телевізійних новин Миколаївщини. Курахове, Красногорівка, Піски. У житті учасника антитерористичної операції Максима Далиленка та його сім'ї урочиста подія. Вони отримали ключі від квартири в селищі Луч Жовтневого району. А в липні цього року зібрали всі необхідні документи і готові були чекати на виділення житла кілька років. Тому дзвінок з Шевченківської сільради, на території якої проживає подружжя, став радісною звісткою. Вчора родина отримала ордер. Максим Даниленко родом з Миколаєва. Кілька років тому переїхав до села Шевченково Жовтневого району. 14 травня минулого року чоловік отримав повістку і вже наступного дня був зарахований до 19-го батальйону територіальної оборони. Завданням військових спочатку була охорона блокпостів навколо Миколаєва. В серпні Максим потрапив до госпіталю, а після виходу дізнався, що його батальйон відправлено до зони АТО. Навіть без реабілітації, після операції, Максим Даниленко поїхав слідом. Був у Тельмановському районі, а потім до самої демобілізації на кордоні з Кримом.
Влітку минулого року Максим вдруге став татом. В цей час був ще в Миколаєві. Родина винаймала квартиру, а перед тим, як відправився на схід, перевіз дружину з малечою до рідних. У чоловіка важка контузія і пошкоджена спина, необхідне лікування. Працювати повноцінно поки не може, а відтак і винаймати житло. Тому у сподіваннях по допомогу від держави зібрав документи і відніс їх до сільської ради. Ну, думаю, бумаги соберу, заявку напишу, но как бы я не думал, что это будет настолько неожиданно сейчас. То есть я думал, что возможно, когда-нибудь в нашей стране что-то изменится и будет, может, год придется подождать, может, два. Мне, в принципе, так сказали, что ждать можно год, можно ждать пять, можно ждать очень долго. Ну, думаю, все равно просто так ждать нету смысла, надо все равно какие-то заявки. Но я никогда в жизни не думал, що це може бути настільки все швидко. Дружина Максима Ганна розповідає, коли татко поїхав, найбільше переживав старший син, якому всього 5 років. Навіть проблеми з мовленням почались. Хлопець звертав увагу на всіх чоловіків у формі. Сподівався, що це командир батька, який його скоро відпустить додому. А ще й через переїзд залишився без садочка, де дитина могла відволіктись. Відтепер все буде інакше. Поруч із новим житлом є і школа, і дитячий садочок. За квартиру дякую Валентині Криволап, голові Шевченківської сільради, яка особисто завітала до подружжя і дізнавалась про їх проблеми. Коли ми почали ділитися з нею всіми проблемами, то спасибо огромне, тому що одразу зібрали всі необхідні документи і пішов процес. І нам позвонили, особливо коли позвонили і сказали, що на понеділок нам будуть вручати ордер, і у нас буде собственне жилье, тим більше квартира, не дом, квартира з усіма удобствами. І ще є все необхідне. Є транспорт, є узел зв'язі, узел транспорту, тобто все є, тим більше є садик, є школа. Поки що Максим Даниленко – єдиний з понад 40 учасників АТО, хто звернувся по допомогу з придбанням житла. Так співпало, нещодавно в селищі Луч звільнилася квартира, яку і передали родині Даниленків. Там двокімнатна квартира, вода підведена, газ підведений, світло підведено, так як квартира була відімкнена, тому що там не було хазяїна. Значить, зараз він припишеться там, в цій квартирі, і ми почнемо процес підключення газу, світла і води туди, щоб йому безкоштовно це все зробити. Сільська рада виділяє йому 2000 гривень для того, щоб забезпечити це підключення. Варто зазначити, що в Жовтневому районі не стали чекати фінансового підкріплення державної програми виділення житла учасникам антитерористичної операції. Тут ініціювали власну і вже почали реалізацію. Знайдіть ті житло, які, може, заброшені, чи, може, потребують капітального ремонту, чи якась відомира спадщина. Пошукайте кожен по сільській селищній раді такий вид житла, а з районного бюджету будуть вишукуватися кошти для того, щоб зробити ремонт, щоб не чекати, поки буде діяти державна програма. І дуже добре, що Шевченківська сільрада стала першою в даному випадку. Всього в районі 7 учасників АТО звернулись по допомогу з виділенням житла. На території Шевченківської сільради, окрім Максима Даниленка, поки що ніхто не звертався. Але ще 3 квартири, про всяк випадок, тут ремонтують. Марія Савицька, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Цього року аграрії Миколаївщини очікують на рекордний врожай. Сучасна високоякісна сільгосптехніка вже не є рідкістю на ланах області. Такі попередні враження від Дня поля, що відбувся в селі Весняне Миколаївського району. Близько 200 сільгосптоваровиробників завітали на землі ТОВ «Південна аграрно-експортна компанія», де новітню техніку представила група компаній «Техноторг». Запросили аграріїв з південних Миколаївської, Одеської, Херсонської, а також центральних – Кіровоградської та Черкаської областей. Ці області ми приглашали, так як ми підібрали комплекс машин, сьогодні більш адаптовані для цих областей, які характеризуються більш засушливістю своєї, более такими сложными условиями работы. На сегодняшнему дню мы представили 3 абсолютно новые модели от нашей компании. Это потужный трактор, самохідний опрыскувач и новый зарозбиральный комбайн. Украина – это аграрная держава. Да, и я думаю, что майбутнє, как раз продовольче майбутнє світу, пов'язано с такими країнами, как Украина. И это підтверджує той факт, что сегодня Украина уже
посідає перші місця в експорту і зернових, і кукурудзи, і соняшника, і сої. І єдине, чого нам ще не вистачає, це тваринницької продукції, да? Ну, на жаль. Гості, здебільшого керівники сільгосппідприємств, мали змогу перевірити в реальних умовах вже відомі зразки машин і агрегатів від всесвітньо відомих виробників, а також познайомитися з новинками, які вийдуть на широкі ринки з наступного року. Миколаївщина вже третій рік поспіль збирає більше врожаї, в тому числі зернової групи. І це стає можливим саме завдяки досягненням і використання на сучасних технологій, чим сьогодні і відоме підприємство, яке сьогодні представляє і показує свої послуги на техніці, яку реалізує сьогодні Техноторг Дон. Ви знаєте, в цьому році Миколаївська область вперше має можливості отримати вал врожаю зернової групи з рахуванням кукурудзи вперше в історії, я думаю, що таке може статись, і станеться 3 мільйони тонн. Тут представлена техніка компанії New Holland. На цій техніці 60-70% представленої техніки – це техніка, якою ми працюємо на наших полях, в наших господарствах вже більше 5 років. Я хочу сказати, що це надіжна, економічна і техніка, яка дозволяє нашим підприємствам виходити кожен рік з рентабельності. Загалом цього року область зібрала рекордний врожай за 10 років. Середній сільгосптоваровиробник, зазначає Юрій Кормишкін, отримав 50-60 центнерів з гектара. День поля у Весняному зацікавив і тих, хто давно займається землеробством, і тих, хто лише планує розвивати цей напрямок. Опит – це, мабуть, найцінніше, чим можна поділитися. И в ходе таких дней поля идет живое общение и передача знаний от агрария к аграрию. Так как нам уже современные технологии в свиноводстве известны, и мы имеем с ними очень хороший результат, мы хотели бы хороший результат иметь и в земледелии. А без техники современной, без современной технологии это практически невозможно. До речі, хоча й небагато, але були серед презентованих агрегатів і зразки вітчизняного виробництва. Кіровоградська «Червона зірка», одеська «Велес Агро», що також є добрим знаком. А завершився День поля традиційним розіграшем призів, символічних і не тільки. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Цьогоріч Україна вперше офіційно відзначатиме Всенародний день батька. І з пропозицією започаткувати святкову дату до Верховної Ради звернулися представники Міжнародного центру батьківства. Тож напередодні святкової дати ми підготували відеорозповідь про батька-одинака Олега Мудрієвського, який самотужки виховує восьмеро дітей. Бути батьками восьми дітей, безумовно, тяжко. А коли Олег залишився без дружини, то сім'ї взагалі було на переливки. Проте життя триває і вже сьогодні родина Мудрієвських поволі стає на ноги. Слід зазначити, що найстаршому сину в багатодітній родині майже 29 років. Живе за кордоном, має дружину і вже виховує власну доньку. А наймолодшому Мудрієвському лише 8. І він вже знає, чого хоче від життя. Голова сімейства зізнається, що не останню роль у вихованні його дітей відіграє школа. Я от кожного дня спостерігаючи, як батько за руку веде молодших у початкову школу, а старший сюди. І це ну, визиває повагу, велику повагу до цієї сім'ї. Я думаю, що нашим горожанам є з кого брати приклад. Петро цьогоріч перейшов до випускного класу. Кожного року бере участь у олімпіадах істочних наук. Останнього разу навіть потрапив до резерву збірної України із інформатики. Впевнений, що кожна людина має робити те, що вміє. На самом деле мешає, но я також считаю, що це лучше, поскольку ну, чим більше чоловік може віддати того, що йому подобається, ради того, що йому не хочеться робити, тим він лучше. Ну, точно так же, наприклад, в учебі. Допустим, ти не хочеш робити уроки, но ты говоришь, нет, я пойду сделаю уроки, а вот этого я делать не буду. И таким образом человек становится лучше. Родина Мудрієвських дружня та згуртована. Хлопці і дівчата зізнаються, що коли не стало їх мами, довелося перебирати частину обов'язків на себе та допомагати батькові. Стверджують, що домашні клопоти не стали тягарем, а будь-які труднощі вони зможуть долати разом. Адже кожен є вітрилом для великої яхти під назвою «Родина». Может быть, мы больше стали помогать друг другу. Не знаю, больше вот обязанностей распределились по дому. Как бы,
каждый больше знает, что ему делать надо. Раньше, когда не было столько детей, казалось, что все дети в одной семье должны быть похожи друг на друга. Это все разные. Они все разные. У каждого свои устремления, свои направления. Кому-то скажешь слово, он тоже пошел, сделал. Кому-то надо чуть-чуть усилия приложить, уговорить, чтобы он пошел, это то же самое сделал. И знаете, что самое интересное? Вот прошло столько лет, вот 8 детей, и на сегодня я даже представить себе не могу, чтобы кого-то из них не было. Олег, як голова великої родини, розповів, коли був зовсім молодим, почув вираз «Жити потрібно не заради дітей, а разом із ними». Цю мудрість і несе крізь роки. В якості подарунку до Дня батька завдяки спонсорській допомозі народного депутата Олександра Жолобецького та депутата міської ради Олени Кісельової для родини Мудрієвських придбали кухонну піч. Денис Іванов, Сергій Ярмаков, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Це була поки що остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю вам гарного завершення дня. На все добре та на добраніч.